Привіт! Коли ми говоримо про безпеку дому, що першим спадає на думку? Напевно, міцні двері, надійні замки, правда ж? Але ж дім – це не тільки наша квартира. Сьогодні ми подивимось, як сучасні сервіси, а саме від компанії iSub, кардинально змінюють підхід до безпеки у багатоквартирних будинках, і як вони перетворюють спільні простори на справжню зону комфорту. А тепер давайте на секунду задумаємось. От скажіть, чи завжди спокійно повертатися додому пізно ввечері? Чи залишається машина на парковці без зайвих тривог? Чи можна спокійно відпустити дітей гратися на майданчик біля будинку? Часто саме ці, здавалося б, звичні речі стають джерелом постійного стресу. Гаразд, давайте копати глибше. Ми ж звикли думати, що наш дім – це наша фортеця. Але яка ж це фортеця, якщо її найслабші місця – це, власне, вхід, ліфти, коридори? Давайте розберемося, де саме криється проблема і чому старі методи вже, не дуже працюють. І отут, знаєте, криється головна проблема. Під'їзд, паркінг – це все ніби спільне, а отже, по суті, нічиє. Відповідальність якось розмивається, і саме ці простори стають найвразливішими. Це та сама прогалина в безпеці, яку часто ігнорують, але для неї, на щастя, вже є сучасне і дуже ефективне рішення. І ось тут, для вирішення саме таких проблем, на сцену виходить компанія iSys. Це, скажу я вам, зовсім не новачок на ринку. І саме їхній величезний досвід дозволяє братися за такі складні комплексні завдання з безпеки. Тільки вдумайтесь, 15 років. Це ж не просто число, правда? Це 15 років реального досвіду у сфері безпеки, у впровадженні новітніх технологій. За цей час компанія, звісно, заробила собі репутацію надійного партнера, який дійсно розуміє потреби мешканців і знає, як створювати рішення, що працюють. А ось це, до речі, дуже цікаво. Це не просто красивий рекламний слоган, це їхня офіційна місія. Тобто їхня мета не просто, продати камери. Ні, вони хочуть створити ціле середовище, де комфортно і спокійно жити. І це, погодьтеся, змінює все. Отже, як саме вони це роблять? Ключ до всього – це модель, яка називається відеоспостереження як сервіс або скорочено Video SaaS. Давайте розберемося, що це за штука і чому цей підхід набагато краще за звичну покупку камер. Якщо говорити просто, то це, по суті, підписка на безпеку і на спокій. Замість того, щоб збирати з усього будинку якусь космічну суму на камери, сервери, монтаж, мешканці просто платять невелику фіксовану щомісячну плату. А за це отримують не просто залізо, а повністю готову систему, яка працює під ключ, з обслуговуванням і підтримкою. І ось це порівняння чудово показує різницю. Зліва знайома історія, так? Скинулись грошима, купили, встановили, а потім щось ламається і починається вічний головний біль. Хто за це платить, хто ремонтує, а праворуч модель від iSub – прозора щомісячна плата. І все. Всі турботи, як от ремонт, обслуговування, оновлення – це вже їхня справа. Ніяких сюрпризів і непередбачуваних витрат. В теорії звучить класно, погодьтеся. Але як воно працює насправді? Давайте від слів перейдемо до діла і подивимось на реальні приклади, щоб зрозуміти, які переваги це дає на практиці. Щоб не бути голослівними, ми подивились на реальний договір. Ось, наприклад, для житлового комплексу «Приморські сади». Це не якась вигадка, а реальний кейс для великого ЖК. І він чудово показує, наскільки серйозно компанія ставиться до своєї роботи. А тепер просто погляньте на ці цифри. Це ж не 2-3 камери біля входу, правда? Йдеться про понад 40 камер. Уявляєте? Вони покривають буквально все – територію, кожен поверх, входи, плюс декілька серверів, щоб все надійно записувалося і зберігалося, і ще понад 30 одиниць різного мережевого обладнання. Ось це, я розумію, комплексний підхід без сліпих зон. І ще один, до речі, дуже важливий момент з договору. Термін – 60 місяців, це 5 років. Це не якесь тимчасове рішення. Це говорить про те, що будується довгострокове партнерство, де iSub бере на себе повну відповідальність за систему на довгі роки вперед. Це, знаєте, справжня гарантія стабільності. Гаразд, багато інформації. Давайте тепер зберемо все докупи. От що все це означає для нас, звичайних мешканців? Давайте чітко сформулюємо ключові переваги, які дає такий підхід. Отже, найголовніше. Перше, не треба одразу викладати величезну купу грошей. Друге, і це просто ключовий момент. Будь-який ремонт – це клопіт iSynTap. У їхньому ж договорі так і написано – здійснювати ремонт за власні кошти. Це означає, що система буде працювати завжди. Додайте сюди професійний монтаж і навіть заміну обладнання на новіше, коли прийде час, і виходить безпека без жодного головного болю.
І наостанок, знаєте, це навіть більше, ніж просто безпека. Це про майбутнє. Візія ICIP йде набагато далі. Вони хочуть інтегрувати технології розумного будинку у наше повсякденне життя, щоб воно було не лише безпечнішим, а й набагато комфортнішим. І відеоспостереження тут – це, по суті, лише перший, але дуже важливий крок. І це, власне, приводить нас до фінального питання. Модель відеоспостереження як сервіс – це вже не якась фантастика, це реальність, доступна вже сьогодні, яка робить безпеку доступною для кожного будинку. Питання лише в тому, чи готовий дім зробити цей крок назустріч новому стандарту спокою та комфорту.